Ми продовжуємо обговорення політичних підсумків тижня. Тепер з Юрієм Бойком, лідер опозиційного блоку, гість подробиць тижня. Юрій Анатолійович, я вас вітаю. Дякую, що прийшли. Давайте почнемо з теми об'єднання опозиційних сил. Перше питання, які мотиви такого об'єднання, про яке сьогодні заявили, та наскільки широким це об'єднання може стати у перспективі? Да, у нас сьогодні произошло дуже важливе событие. У нас дуже хороша новость для наших избирателей. Для всех людей, которые хотят мира и стабильности в стране, что оппозиционные силы, оппозиционный блок и партия «За життя» объединились в одну политическую платформу. И она будет расширяться, потому что мы приглашаем всех участников политической жизни, которые разделяют наши убеждения, а самое главное, хотят добра в стране, мы приглашаем их в нашу команду. И считаю, что половина руководства оппозиционного блока присоединилась уже к этому решению. И 100%, исходя из той информации, которая у меня есть, наших партийцев на местах одобряют это решение. Мы на самом деле... И очень плохая новость для власти, поскольку появление такой мощной политической силы, оно полностью меняет карту страны, политическую карту страны, и ускоряет отстранение сегодняшнего режима, который полностью обанкротился и полностью потерял доверие людей. Так, ну з мотивами розібралися, да, ми з цього об'єднання. Давайте тепер розберемося, про що ви саме конкретно домовилися, якщо можна. Це було погодження спільних принципів, спільної платформи. Які конкретні питання вже вдалося вирішити, ну, наприклад, зокрема, щодо єдиного кандидата, наприклад, на наступні президентські вибори, можливо? Ми сьогодні підписали політичну декларацію, політичну заяву, в якої ви виказали принципи. Тобто те, що ми хочемо миру для країни, ми хочемо стабільності, ми хочемо відновлення економіки. Те, що сьогодні бажають всі громадяни України. У нас дійсно буде єдиний кандидат на президентських виборах, але це буде пізніше, після обговорення в партіях, які створили це об'єднання. І на протязі листопада до кінця листопада буде це питання вирішено. Кандидат буде єдиний. До кінця місяця буде озвучено, але сьогодні буде напроти цього періоду буде дискусія. Кандидат буде єдиний. Зрозуміло. Давайте повернемось до обговорення цього пленарного тижня. Ми вже це робили з іншими гостями. Однією з непомітніших тем знову були тарифи цього тижня. Чи вдалося вам переконати ваших колег, ви говорили минулого тижня на ефірі, про законопроект про обмеження ціни газу в Україні? В парламенті з'явилось декілька законопроєктів і постанов. І насправді ми там не боролися за авторство або первенство. Нам головне, що було вирішено питання. Ми, наша фракція, не голосувала в середу жодного законопроекту, тому що була вимога, щоб поставили постанову по поверненню тарифів на попередній рівень. Цього не було виконано, і ми відмовилися від голосування. Парламент залишки правлячої більшості, я вважаю, що це практично ганебна річ, коли вони не врахували думку людей, не врахували думку декількох фракцій, продовжували там політично корумпувати своїх сателітів і продовжили і не розглянули це питання. Але це для нас принципово, ми доб'ємось. Ми доб'ємось того, що буде змінені тарифи. Неможливо людям сплачувати таку ціну, як сьогодні. І цей законопроект, який економічно розраховує і встановлює граничну ціну на газ, він буде проголосований. Я в цьому впевнений. Особливо після сьогоднішніх подій, коли ми отримали і стали союзниками вже з іншими політичними силами, і буде ще приєднання. Зрозуміло, але тим часом місцеві теплоенерго, да, от поки ці суперечки в парламенті існують з приводу тарифів, місцеві теплоенерго вже почали публікувати розцінки на нові тарифи. І складається враження, що там не все так радужно, навіть про те, як ми боялися там кілька тижнів тому, зараз це набагато гірше складається. І як ви це прокоментуєте? Скільки людей взагалі будуть готові платити? Тому що суми різняться, доходять до 70% збільшення в деяких регіонах. То насправді там же вже йде життя внутрі. Тому що уряд відкрив цей ящик Пандори, а місцеве теплокомуненерго кожен закладає свій прибуток. А що саме головне, немає керованості в державі, немає центрального рівня влади, яка би заставила всіх працювати на людей. Вони живуть власним життям. Ну, я приведу приклад. Декілька теплокомуненерго взагалі не почали опалювальний сезон. І сьогодні було багато питань на час у уряді. А головне, що ці теплокомуненерго, які є підконтрольні державі, не місцевим органам влади навіть,
а державі. Кривий Ріг, Сєвєродонецьк, там ще декілька міст. Вони не почали, і теплокомуненерго, вони підконтрольні держави, і держава не може їх заставити подати газ. Ну що це, такий бардак просто і безлад. Тому ми налаштовані серйозно. Я вважаю, що сьогоднішня подія буде таким поштовхом для багатьох політичних подій в країні. Щоб задумались. У наступні тижні вже планується така доволі активна робота над бюджетом 2019 року. Міністерство фінансів, депутати готуються до другого читання. Які, що все-таки має змінитися в бюджеті? Що може змінитися? Ну, що ви вірите? І хто зможе отримати нарешті більше, можливо, ніж ті суми, що були закладені попередньо до першого читання? Я думаю, що уряд свою, на жаль, позицію не змінить. Вони продовжують в гірших традиціях пропонувати бюджети, як в минулих роках, тобто збільшення виплат на силовиків і зменшення соціальних виплат. І така ж погана тенденція, вона зберігається в цьому проєкті. Власне кажучи, чому і ми виступили проти цього проєкту і надали свої пропозиції, яким чином вирівняти те, щоб бюджет дійсно підтримував громадян України, які потребують допомоги, а не годували силовиків, які не можуть знайти винних в резонансних злочинах, які сталися в державі останнім часом. Тому наша позиція не змінилася. Якщо не буде, і ми побачимо це, змін в напрямку збільшення соціальних виплат і продовження будівництва поліцейської держави з бідним населенням, ми такий бюджет підтримувати не будемо. Наші власні пропозиції, їх було 54, ми їх надали, ми показали, де взяти додаткові кошти, яким чином зменшити виплати силовикам, показали, що можна підтримати, які верстви населення підтримати за рахунок цього. На жаль, це не було враховано, тому ми не бачимо для себе можливості підтримати такий бюджет. Ну що ж, подивимось, битва за бюджет обіцяє бути непростою, але її проводити треба, бо МВФ чекає. Так, я не помилюсь, якщо скажу, що буде дуже все швидко і дуже активно і дуже голосно. Юрій Анатолійович, я дякую вам за цю розмову. Юрій Бойко, лідер опозиційного блоку, відповідав на мої питання. Дякую.